Привіт, це Бігус.Інфо, я Настя і це «Скріпоносці». Рубрика, яку ми створили разом з колегами з наших грошей на основі стогону росіян на сторінках власних же регіональних медіа. Ну бо поки Владимир Путін в своєму бункері продовжує розставляти на карти танчики і уявляти себе Петром Первим, а центральні російські медіа щодня збільшують потоки псевдопатріотичного мотлоху, рядові росіяни живуть погано. Не те, щоб росіяни, якщо ми не говоримо про Москву, Пітер і ще декілька нафтогазових міст, колись жили добре. Просто зараз це погіршення помітніше. Наша задача і задача наших колег – фіксувати дію накладених на Росію санкцій, а часом і просто волати з їхніх новин. Це не ґрунтовна і серйозна аналітика, це не експертні висновки, це не прогнози. Лишимо прогнози Арестовичу. Це промінчик легкого і радісного фану в потоці страшних і сумних історій. Як от, наприклад, сюжет нашого Данила Мокрика про цілеспрямоване вбивство росіянами українських дітей. Як би тяжко це не було, подивіться обов'язково. Лінк зараз перед вами. Тож інколи просто дуже хочеться чути, як ворог виє на своїх болотах. Тож підбірка російських новин за останні 1,5 тижні до вашої уваги. Воронеж – колыбель російського флоту. Ага, саме тут Петр І починав будувати свої кораблі, і саме так в місті з'явилася перша серйозна промисловість, яка нині за Владимира помирає. Працівники одразу 85 воронезьких підприємств очікують на звільнення, про що повідомляє місцева редакція «Майо». І за останні кілька тижнів ситуація з роботою в місті суттєво погіршилася. Найгірше справи йдуть на місцевому хлібозаводі і на конденсаторному заводі. Вони, по суті, припинили своє існування. Але у службі зайнятості ситуацію критичною не вважають. Кажуть, під час пандемії воронежці вже таке проходили, а потім з ковідом попустило і все ж нормалізувалося. Тож тепер тут просто чекають, доки знову нормалізується. Я навіть знаю, коли це станеться. В течение 2-3 недель. Максимум. А поки безробітні пекарі і інженери можуть долучитися до розвитку внутрішнього регіонального туризму і пройтися новою воронезькою екодоріжкою. Її створили прямо зараз, і зветься вона по містам обитания Выхухоли. Русская выхухоль – редкое животное, ареал которого ограничен всего несколькими российскими регионами. Самий русський звір зветься цей новий туристичний магніт, місія якого, варто вважати, змусити місцевих перестати думати про відпочинок в Європі і витрачати гроші на домашню вихухоль. Тут навіть арт-об'єкти встановили. Ну, те, що вони називають арт-об'єктами. Я передивлялася і цю замітку, і це відео десятки разів, аби знайти якийсь прихований сенс, зашифроване послання і зрозуміла. Вихухоль символізує російських військових, бо основную часть времени выхухоль проводит либо в норе, либо под водой. За даними Генштабу, станом на сьогодні либо в норі, либо під водою вже знаходиться 32 750 окупантів. Слава Збройним силам України! Взагалі, туризм у Росії зараз своєрідний. Уральське видання «Ураньюз» створило спецпроект і тепер розповідає, як уїхати в отпуск, якщо небо закрито. Знаєте як? Да ніяк. В сенсі, президент Уральської асоціації туроператорів Михаїл Мальцев пропонує уральцям лишатися вдома і насолоджуватися місцевим достоянням. У нас нет выхода к морю, у нас нет природных факторов в нужном количестве для создания рекреационных зон. Зато есть огромное количество заводов. Промисловий туризм. Це в них так називається. І тепер тут водять дітей і дорослих по уральських заводах. І обіцяють, що такі тури скоро з'являться на популярних туристичних платформах. Вот оно что! Вот оно! Я считаю, мужики, так, что нашего рабочего мужика нужно поощрять. Правильно? Що можна глянути? Водоканал Єкатеринбурга, Магнітогорський металургійний комбінат чи от, наприклад, колокольний завод Пятков і Ко. Нормально несемося, тому ще про туризм. Бурятія увійшла в список напрямків літнього відпочинку росіян. Про це пише Байкал Дейлі. І сюди тепер навіть полетять чартери. Ніякої конкретики поки немає, але є думка, що в програму точно включать демонстрацію вкрадених в Україні пральних машин, Wi-Fi роутерів і унітазів. Вот я вас привел в знаменитую точку, где бомжи все живут, зимуют
Это здесь? Да, вот она называется кишка. Вот, пойдем. Туристична мека, з якої, щоправда, самі буряти валять. Те ж саме видання Байкал Дейлі пише, що міграційний потік звідси не припиняється. У Бурятстаті кажуть, що місцеві найчастіше прямують у Пітер. Братан, держись, отправим тебя в Бурятию. Схоже на якийсь хитрий план. Пітерців у чартер і в Бурятію. Бурятів у той же чартер і в Пітер. Себя показать, мир посмотреть. Ну і вишенька на туристичний торт. В Росії намагаються створити аналог Booking.com. Якщо ніколи не стикалися з цим, то це потужний онлайн-сервіс бронювання житла для туристів по всьому світу. Російським туристам зараз не дуже раді, тож букінг з Росії пішов. Гендиректор мурманського готелю Парк Ін Андрій Мілохін в коментарі Сєвєрпост.ру, поскаржившись на те, що без букінгу їхні готелі тупо ніхто не може навіть знайти, розказав таке. Сейчас какое-то подобие его замещения у нас сайт Островок, 101 отелей и прочее. Островок, который и раньше существовал, пытается как-то заполнить эту нишу. Ох, могучий російський неймінг. Островок. Вкрасти, зробити аналог букінгу росіяни хочуть ще з 2014 року. Минулоріч їхній Ростуризм заявив, що все зроблять до 24-го, а в березні цього року про це заговорили ще активніше. Ну і навіть якщо таки вкрадуть, зроблять, то доведеться шукати ще купу персоналу і укладати сотні договорів з готелями. А поки водоканал Єкатеринбурга. Колись ми рекламували криптогаманець Трасті. Це спосіб зберігати криптовалюти самостійно, оскільки це децентралізований гаманець з відкритим кодом, що напряму взаємодіє з блокчейнами. В інтерфейсі простий, але користування вимагало трішечки додаткових знань. Тому для тих, хто ще зовсім нічого не розуміє в біткоїнах, розробники винайшли абсолютно новий революційний продукт Трасті Плюс. Новий додаток Трасті Плюс взагалі не потребує від вас ніяких спецзнань. Всі знають, як працює банк у телефоні. Тут точно те саме, але у крипті. Це перший криптонеобанк. Зареєструватись за номером телефону легко. Перекинути крипту з телефону на телефон в 2 кліки. Миттєві перекази є. Комісії? Навіщо комісії в мобільних банках? Комісії нульові. Усе, до чого ви звикли в онлайн-банкінгу, тепер і в Трасті Плюс. Купити валюту можна просто з банківської картки, продати і вивести гроші, знову ж таки, на карту. І так, комісія нульова. Ще простіше розпробувати, що воно таке криптовалюта, неможливо. Ну, хіба її почнуть давати на здачу з шаурми. Ой, а ще тут варто було б розповідати про ачівки, завдання і інші штуки, які б зробили додаток привабливим. І ми б про них розповідали, якби тут не було нульової комісії. Але тут є нульова комісія, і вона вже зробила додаток привабливим. Нагороди за ачівки і активності перетворюються у гроші і йдуть на допомогу Збройним силам України. Вам не йдуть, у вас і так нульова комісія. До речі, буде ще ачівка Bігус.Інфо з котом, тож велкам за лінком під відео. Там, до речі, не буде посилання на додаток, а буде посилання на анкету, бо додатку у відкритому доступі немає і, аби долучитися, у вас є 2 варіанти. Перший – це отримати запрошення від друга, ну а другий – це уже зараз записатися у лист очікування і отримати доступ до додатку одним із перших. А ще взяти участь у розіграші 2 айфонів, 5 навушників AirPods і мерчу. Час на реєстрацію спливає. Лінк в описі під відео. Експорт російських пиломатеріалів, вопреки санкціям, виріс на 10%. Мала, що ж тут хорошого, спитаєте ви? Експорт виріс, а підприємства планують закриватися. Де логіка? Поясню пізніше, а поки просто цю ж саму логіку пристрелю остаточно. Бо найбільшого удару по російським дошкам і брусу наніс окрепший рубль. В цьому всьому розбиралося видання «Лісовий комплекс». Тут кажуть, нові основні покупці – Китай і Узбекистан, які займають половину ринку, купують російські дошки і брус надзвичайно дешево. При цьому зміцнення рубля забрало у підприємців залишки і так дефіцитних грошей. Бо всі операції зі створення цих самих дошок проводяться у рублях, а оплата від китайців приходить у доларах. Вищий курс рубля – менше рублів, менше можливостей платити
отримувати зарплати у рублях. Голова правління спілки лісопромисловців Архангельської області Андрій Зубов каже, що це фиаско. Надо, чтобы кубометр стоил $500, а сейчас его продажная цена в Китае $380. Мы пришли к тому, что надо останавливать производство. І найкумедніше, що нічого з цим росіяни зробити не можуть. Бо через санкції Китай диктує Федерації будь-які вигідні для себе умови. Ось так от вставали з колін, а в результаті ще й на лікті приземлилися. Ну і звісно ж, на фоні таких невтішних новин Росія активно шукає нові ринки і нових партнерів. 2 тижні тому рязанська делегація мотнулася в Уганду. Просто до відома, за рівнем номінального ВВП на душу населення Уганда у 2021 році знаходилася на 163-му місці зі 185 країн. Ну але зв'язки Рязані і Уганди давні, міцні, дружні, і треба їх підтримувати. В современных условиях, существенно осложнивших международную торговлю, важно не потерять наработанные позиции, переориентировать экспортные потоки, приобрести новых потребителей и поставщиков, выйти на новые рынки. И в этом смысле Уганда весьма интересный партнер. Президентка торгово-промислової палати Уганди Олів Кігонго, звісно ж, висловила готовність просувати рязанську продукцію на ринки сусідніх країн і інформаційно допомагати в пошуці вигідних контактів рязанців і в Уганді. Цікаво, чи чула Кігонго нещодавній спіч новоспеченого героя спецоперації старлея Романа Кулаги? Попали в окружение, нас окружили, наемники были, потому что негров много. Фігові в тебе партнери, Угандо. Подумай ще. Коротенький, приємний бліц. Новина перша. Японія розширила санкційний список і заборонила експорт промислових товарів у Росію. Сюди тепер не поїде багато крутих і високотехнологічних штукенцій. Список ось якраз перед вами. IBM, техногігант IBM, який виробляє апаратне і програмне забезпечення, днями також заявив про припинення роботи в Росії. І навіть Huawei, відомий китайський виробник смартфонів, закриває магазини в Росії. Про це повідомляє російський The Village. З 19 точок закрилися вже 4, процес продовжується. Ну що, як діла там? Ситуація тяжелая. Причина – дефіцит продукції на складах і зниження попиту. Крадіжки – улюблена справа росіян. І у відверто складні для Росії часи крадіжок стало суттєво більше. У Єкатеринбурзі чуваки вирізають автомобільні фари прямо з бамперами. Серйозно, про це пише Єкатеринбург онлайн. І ось як це виглядає. Власне, це Kia Soul постраждалого Іллі, який пожалівся журналістам. А в коментарі під заміткою прийшла ще зграя таких же постраждалих. Тепло і радісно на душі. Про причини ж не сказала. Та вони, в принципі, очевидні. Оригінальні автозапчастини через санкції в Росії зараз дефіцитні. Плюс з кінським цінником. Окремі позиції подорожчали у 2-3 рази. Новосибірські автовласники скаржаться, що моторна олива коштувала 800 рублів за літр, а стала по 2000. Того старого Мерса можна було зробити за 8-10 тисяч рублів, а зараз вже за 38 тисяч. Тож, пилка дешевша. Ну а щось вкрасти – це взагалі національна ідея росіян. Крадуть тут і в героїв спецоперації. Наприклад, у Воронежі, у дядька, який воював в Україні, з картки зняли 62 тисячі рублів. Чувак загубив її ще під час учені, потім командири відібрали телефони, зв'язку не було. Ну і поки солдат захищав від нацизму народ витратив гроші солдата. Ще дивовижніша історія сталася в Пермському краї. Тут шахраї видурили у родини задвохсоченого в Україні окупанта 12,5 мільйонів рублів, отриманих за, власне, загибель окупанта. Родині Нічаєвих почали писати і дзвонити нібито співробітники Центробанку, які заявили, що кошти потребують захисту, їх треба перевести на інші рахунки. Когда все операции были проведены и все деньги Нечаевы отдали мошенникам, они потребовали взять кредит. І так, родина взяла кредит і теж його перерахувала. Зрештою, як гроші прийшли, так гроші і пішли. Не жили хорошо, нечего і начинать. Я, звісно ж, розумію, що крадуть в принципі скрізь. У мене на районі теж крадуть. Але в російських ЗМІ цих повідомлень стає чи не щодня більше. Нові способи, нові типи, не від хорошого життя. І це я також маю зафіксувати.
Ну і все це також має і практичніші результати. У Володимирській області смертність перевищила народжуваність у 2-3 рази. Про це пише місцеве видання «Призив» з посиланням на дані Департаменту юстиції адміністрації Володимирської області. З січня по травень в області загалом народилося менше 4 тисяч людей, а померло 10,5 тисяч. В окремих районах області є 10-кратна різниця. Думаю, що подібне спостерігається по всій Росії. І знаєте, що роблять росіяни? Ні, не припиняють війну і не включають мозок, а усіляко підтримують своїх ще живих воїнів. Он волонтери Південно-Уральського державного аграрного університету передали солдатам обереги від дітей-сиріт. Ректорка Світлана Черепухіна цим дуже пишається і вважає, що когда наши солдаты их получат, будут чувствовать, что они дома. Обереги сделали в виде мешочков. Шановні уральські дітки, не зупиняйтеся, передавайте своїм солдатам і далі мішечки, якомога більше мішечків. Забрати їх потім в цих мішечках з України не забудьте. У мене все. Бережіть себе. Все буде Україна.